Кармелюка у Смілі мешканці ОСББ «Вулик» у підвалі багатоповерхівки організували пункт сортування сміття. Протягом листопада і грудня минулого року у підвалі будинку зробили ремонт, провели освітлення, встановили баки і мішки для сортування відходів. Не сюди, ПЕТ-мішки буде сюди. ПЕТ-2 теж буде сюди, такі великі. Папір теж буде такий великий, тому що його збирається дуже швидко. Сюди буде щось маленьке. Пробувати будемо збирати клітку, сюди метал, скло. Поки що все. Потім все це збирають і передають на відповідні підприємства. Матеріали для ремонту приміщення, контейнери, бікбеги екоактивістка Ольга Мельник закупила за грантові кошти від британців. 5 січня відбулося урочисте відкриття приміщення для сортування. Обіцяють, що пункт для сортування сміття працюватиме 2 дні на тиждень. У середу з 17 до 19 та у суботу з 9 до 12. У цей час можна прийти і принести свій непотріб і сухі речі. Паралельно смілян закликають збирати органіку. Біля багатоповерхівки на Кармелюка 74 вже стоїть компостер, куди можна передавати відходи. Наша ціль, скажімо така, щоб показати, що на цьому ще ОСББ може заробити. Заробити, по-перше, на здачі, по-друге, можливо, на зменшення того, що ми викидаємо вторсировину, як на наше довкілля зменшити сам вплив, ну, відповідно, щоб це потім відобразилося в платіжках наших мешканців.